Добрий день. Наша наступна лабораторна робота присвячена створенню оточення віртуальної реальності. Якщо ви не маєте змогу колись далеко подорожувати, ви маєте змогу, якщо у вас є шолом віртуальної реальності, подорожувати по місцях віртуально. Отже, ми розглянемо декілька безкоштовних сервісів, хмарних сервісів, які допоможуть нам зробити своє віртуальне оточення для наших навчальних потреб. А ви бачите один із сервісів віртуальних подорожей Google Tours безкоштовно. Наприклад, ми зараз маємо змогу бачити Тадж Махал. Ви маєте змогу дивитись нотатки, маєте змогу дивитись на ці споруди через віртуальний шолом. Велика китайська стіна, та ви маєте змогу також бачити голосові нотатки. The Great Wall of China. Over. Отже, почнемо нашу роботу. Почнемо нашу роботу ось чого. По-перше, ми використовуємо безкоштовний сервіс, який має назву panaform.com. Цей безкоштовний сервіс має змогу нам допомогти створити каркас віртуального оточення для нашої майбутньої віртуальної реальності. А отже, якщо ви на цій сторінці зміститесь донизу, а ви побачите ось цей розділ, як це працює. Нам потрібно зробити ці 4 кроки для створення своєї віртуальної реальності. По-перше, ви маєте загрузити сітку від нижньої секції, що є нижче. От, ось 3 варіанти сітки для віртуальної реальності. Після цього вторим пунктом є отримання зображення, наприклад, з мобільного або цифрової камери та його технічна підготовка. Якщо ми маємо орієнтуватись на операційну систему Windows, отже, нотатки, що касаються Mac OS та інших операційних систем, ми не будемо розглядати. Третій крок після цього, як у нас є каркас тривимірного оточення, є зображення, яке буде саме тривимірним оточенням, ми перемикаємось до сервісу інструментарія Panaform та підгружаємо нашу роботу. Останнім кроком є тестування нашого оточення у шолемі віртуальної реальності, якщо він є. Якщо у вас немає шолома віртуальної реальності, ми будемо тестувати прямо у браузері. Отже, подивимося, які сітки для оточення ми можемо використовувати. Це, по-перше, базова сітка, найбільш спрощена, яку ми маємо використовувати, якщо у нас кімната досить невелика, або якщо ми саме зробимо з нуля нашу кімнату для цього. Це базова сітка. Є нескінченна сітка, яка розповсюджується у всі напрямки для більш складних
сцен віртуальної реальності. Та сітка горизонту. Ми для спрощення будемо користуватись базовою сіткою або нескінченною сіткою. Отже, по-перше, ми загружаємо наш каркас, обираючи цю сітку, та у відповідну директорію назвемо каркас нашої віртуальної реальності Basic Grid, базова сітка, та збережемо. А після цього ми будемо використовувати програмний додаток Photoshop для створення тривимірної моделі. Отже, нашого оточення. Відкриємо наш каркас, по-перше. Ось така сітка. Якщо ви будете створювати оточення для віртуальної реальності у Oculus Rift, вам буде потрібно зайти на сайт розробника Oculus Rift та завантажити спеціальну ось такого виду сітку для Oculus Rift. Ми ж будемо використовувати класичний варіант сітки. Якщо ви бачите ось ці криві лінії, це лінії викривлення усіх об'єктів, що будуть знаходитися у тривимірному оточенні цієї реальності. Тобто ця сітка якби наматується на сферу, внутрі якої ви і будете знаходитись. Отже, і Photoshop має досить інструментів для того, щоб створювати ось такі види іскажень. Також для створення оточень для віртуальної реальності нам буде потрібні спеціальні теги, які будуть встраюватись у цей графічний документ Adobe Photoshop CC. Це робить в автоматичному режимі, отже, нам не потрібно турбуватись за счет якихось технічних аспектів або ускладнень. Ми можемо зосереджуватись виключно на створенні дизайну нашого оточення. Отже, по-перше, нам треба створити тривимірне сферичне оточення. Ми створимо дабл-кліком на шарі фоновому клацання, перетворивши цей шар із фонового в звичайний графічний. Після цього зробимо команду дублювати цей шар та цей здубльований шар з цією сіткою за допомогою команди верхнього неспадаючого меню 3D сферична панорама створимо новий шар панорами з вибраного шару. А після цього, як створиться новий шар сферичного оточення, ми автоматично перемкнемося у тривимірний простір. Та якщо ви активуєте інструмент переміщення, автоматично цей інструмент перетвориться до інструменту оберту. Ми маємо можливість бачити тривимірне оточення сферично в рамках нашої сітки. Отже, ви бачите, у лівому нижньому куті є панель інструментів керування тривимірним оточенням сферичним.
Отже, нам потрібно, по-перше, додати нижню частину з горизонтом. Було створено тривимірний сферичний шар. Для того, щоб зайти до редагування цього шару у основному кольорі, ви потрібні здійснити підвійне клацання миші на сферичній карті. Відкриється плоске зображення ось цієї сітці. Створимо новий слой, новий шар. На новому шарі створимо посередині виділення та додамо до цього виділення градієнтну заливку від зеленого до трішечки більш зеленого яскраво, та інструментами градієнт створимо лінійний градієнт з гори до низу приблизно половинним розміром. Ось таку лінію горизонту. Після того, як ми створили нижню частину, ви маєте закрити із збереженням цей сферичний набросок, та ми автоматично після цього повернемось до нашого документу. Отже, ми бачимо, що з'явилась нижня частина, але на нижній частині ми не бачимо нічого. Отже, подвійним клацанням знов повертаємось до режиму редагування цього елементу. А беремо кість, активуємо традиційні пензлі у кісті. У традиційних пензлях є якісь варіанти трави. Отже, змінимо кольори на трохи інші, від зеленого до трохи жовтого. За допомогою клавіші F5 настроїмо цей пензель, створимо новий слой, новий шар для трави та спробуємо нанести цю траву. За потреба на передньому плані більша, на задньому плані менша. Наприклад, ось так. Повернемось із збереженням до тривимірного оточення, активуємо інструмент переміщення. Та побачимо ось таку картину, наприклад. Якщо нас це влаштовує, повертаємось подвійним клацанням у сферичну карту та додамо наступних елементів. Створимо ще один шар, покладемо його нижче, створимо виділення та створимо облака. Оберемо темно та світло сині кольори та скористаємось фільтром рендеринга візуалізація хмари. Наприклад, ось таким чином. Отже, повернемось з збереженням та побачимо, що у нас є ці хмари та шов. Подвійним клацанням знов повернемося до сферичного оточення та створимо наступні елементи.
Наприклад, я підготував декілька зображень для цієї роботи. У нас є ось таке зображення. Я шар з сіткою зроблю десь напівпрозорим та встановлю догори. А після цього займусь позиціонуванням цих елементів. Якщо потрібно зменшити викривлення, потрібно встановлювати графічні елементи десь на лінії горизонту, тобто посередині. Якщо ви будете їх встановлювати десь вище або нижче, їх потрібно буде іскажати відносно ось цих ліній. Отже, додав ось такий елемент. Додамо, наприклад, ось таку заливку. Ну, нехай вона буде досить простою, білого кольору. Пробачте, я його встановив не туди. Потрібно створити новий шар та його залити білим кольором. Ось, наприклад, таким чином. Зайве, можливо, видалити. Та додам усі ці елементи, які я використовую, я покладу до групи. Це група, наприклад, ось такої дисциплини. Отже, створюємо надпис. Наприклад, ось таким чином. Далі я здублюю цю групу Под інакшою назвою. Зміню назву дисциплини, видалю зображення та встановлю нове зображення, яке для цього було підготовлено. Та впишу його відповідно у цей прямокутник, наприклад. Ну, ось таким чином. Здублюю ще раз цю групу. Для демонстрації наступного того самого предмету видалю непотрібне зображення та встановлю потрібне. Наприклад, ось таким чином. Хмарні сервіси. Та останній раз здублюю групу.
такі education. Видалю не потрібне. Та ось тут встановлю, наприклад, встановлю назву та логотип університету. Та додам ще один надпис вже іншим кольором. Ось таким чином, тобто назва університету та кафедри. Наприкінці цього я створю шар для Луни чи Сонця. Оберу, наприклад, ось такий жовтий колір. Оберу якусь звичайну круглу нежорсткий пензель та ось створю такий елемент. Напівпрозорим пензлем. Ось щось таке. Отже, повертаємось до простору та нажимаємо так із збереженням. Тестуємо наше оточення. Бачимо ось ці елементи. Згори ми бачимо, яким чином наше сонце розповсюджилося. Отже, повертаємось до сферичної карти і бачимо, що з цим сонцем потрібно щось його доопрацювати якимось чином. Отже, можливо скористатися варіантами деформаційних сіток за потреби. Ну, наприклад, ось таким чином. Та повертаємось. І бачимо ось такий елемент. Ну, нехай він буде такий. Отже, змінюємо прозорість шару із сіткою. А також змінимо прозорість, чи не прозорість, а на нижній план встановимо цю сітку. Повертаємось. Бачимо. Ось таке оточення. Для першої роботи цього буде достатньо. Отже, ми збережемо це на комп'ютері в якості праці та для створення віртуального оточення нам потрібно експортувати за допомогою пункту 3D сферична панорама експортувати панораму в форматі JPEG
лабораторна 0,1 та збережемо. Отже, повертаємось до панаформ хмарного сервіса та відкриємо наступний пункт панорами. Ну, якщо ми не з нуля створювали би наше оточення, ми, якщо отримали би його із камери, яка фотографує на 360 градусів, цього робити би було не потрібно. Отже, повертаємось до третього кроку Panoform Tools. Тут ми бачимо сповіщення, яке нам пропонує загрузити зображення. Отже, беремо загрузку нашого зображення, обираємо lab01 документ та відкриваємо. Отже, ми бачимо у цьому сервісі все це працює, якщо ми зробили це вірно. А якщо у вас є шолом віртуальної реальності, ви маєте змогу натиснути ось на цю клавішу та у шоломі віртуальної реальності протестувати, як це віртуальне оточення, яке ви створили, працює. Отже, у панаформи ми бачимо ось такі елементи. Але якщо ми бажаємо розповсюдити наш проєкт, нам потрібен буде сервіс від Google, Google Tools. Отже, заходимо до сервісу Google Tours та створимо свій віртуальний тур. Натиснемо Get Started та у наступному вікні не будемо користуватись шаблонами, створимо новий тур з нуля. Отже, освітній проєкт. Якщо у вас є якесь зображення, якщо є картинка прев'ю, ви маєте її підгрузити. Ну, я використовую ту ж саму картинку в якості картинки прев'ю. Отже, title – це поле заголовка, це поле чуть нижче, поле опису. Далі натискаємо кнопку створення та підгружаємо ось сюди карту, яку ми зробили, lab.jpg. Та натискаємо кнопку «Додати сцену». Отже, у Google Tours наша сцена додана. Потрібно ще раз побачити, назвати. Якщо потрібно, додайте голосові нотатки та опис. Можливо, додати point of interest, тобто точку фокусування,
можливо додати декілька сцен, і ви з цього виду будете матимете змогу перемикатись до наступних сцен чи попередніх сцен. У нас підготовлено тільки одне оточення, отже, наступних сцен ми додавати не будемо. Та після цього можна встановити якісь ще графічні елементи. Натискаємо кнопку Publish у полі. У доступ публічний, якщо ви хочете поширювати ваш проєкт для усіх бажаючих. Та натискаємо Publish. Після цього ви маєте змогу поширювати за допомогою, наприклад, ось цього лінку ваш проєкт. Він буде додан ось у переліку ваших проєктів. А ви маєте змогу також встраювати ваші проєкти до веб-сайтів. Наприклад, за допомогою кнопки «Поділітись». Ви маєте змогу обрати HTML-код для втілення та внедрити на ваш веб-сайт, наприклад, сайт кафедри конструювання та дизайну. Ось я додав цей код до нижньої частини в англомовній версії цього сайту. З якоїсь причини, ось, з другого разу воно підгрузилось. Отже, дякую за увагу, навчайтесь разом з нами. Ставте лайки та підписуйтесь на наші канали.